Хтось його вбив? Крапи. Там вбиває їх. Єбать жорстко. Повзе, повзе. Блять, як страшно. Сука. Ебать, с трех сторон. Мама. Ай. Ебать, да сука! Ой, блин. Просто со всех сторон мужики на меня идут и хуярят, блядь. Сидят со всех сторон мужики. Сейчас будет бойня, блядь, сейчас будет бойня. Сейчас будет бойня, ребята, сейчас будет пиздец бойня. Блядь, если я встану, ребят, если я встану, боже, я очко ему разорву нахуй. Блять, якщо я встану, ребята, їм просто жопа, я очко розорву їм.
Чат, что за хуйня, блядь? Чат, что за хуйня? Чат, звідки ця команда мене бачить постоянно, блядь? Что за хуйня? Як мені звідси вибратися? Як вилізти звідси, блядь? Ебать!
Що я роблю? Терор, просто терор, просто терор, ребята, це просто терор, блядь. Це просто терор. Тупо терор. Поднялся. Міг би убить. Міг би убить, прикинь, я лоханувся, блядь. Прикинь, міг би убить. Блядь, вони тікають. Тікають. Я не встигну. Да. Ну просто, блядь, со старта хуяк. Я, блядь, по ней просто попасти нихуя не можу, ребят. Ну просто я нихуя по ней не можу попасти. Якась подкручена хуета, блядь, чат. Она мені просто хуяк сразу, блядь, и нема нахуй. Треба було в спину стріляти, я тупанув. Треба було в спину стріляти, блядь. Стоїть, блядь, трупа, долбоёб. Просто, блядь, дебилы, блядь. Куда что одна полоска была? А це цей чувак, якого я, блядь, два раза шотнув.
купа террор, блядь. Просто террор молодых. Просто террор. Пизды отрыбали все, блядь. Просто пизды таких все отрыбали. Чуваки надолго запамятали цю бойню. Шкода ханта потеряв. 11 килів. Шкода втратив цього хантіонка, Серега. Шкода втратив хантіонка.